І просто зараз топ-3 вправи, як отримати модельну фігуру в домашніх умовах за допомогою одного стільця. Мы начинаем упражнение, которое проработает почти все зоны, и оно будет очень жиросжигающим. Из положения выпад у нас, зашагиваем на стул, делаем мах и возвращаемся в выпад. Мы коснулись колена, зашагнули на платформу, выдох и опять ушли. Таких вправ потрібно зробити 3 підходи по 25 разів. І таким чином ми прокачуємо стегна, сідниці і боковий прес. Следующее упражнение у нас будет для мышц пресса, тоже с использованием стульчика. Мы подвигаем таз, тут примерно у нас прямой угол. Держи ручку себе за голову. Тут важно не давить на шею, не кивать, Настя, не здороваться, а именно, да, поднимать подбородочек и смотреть на меня. А можно еще трохи ускладнить? И вот сейчас у Насти сейчас происходит некоторый шок. Я хочу сказать, любому было бы это не очень-то легко. Я делаю хаотичные движения, и пресс, вот когда он не знает, что он получит, для него получается вот именно вот взрыв-пакет. И это помогает эффективнее спалювати жиры в зоне пупка и на талии, а также зміцнює м'язи спини. Вправи робимо по 20 разів кожною рукою. Усього 3 підходи. Опускаемся на коврик, ложимся. Ножки на ширине ковра, глазки направлены в коврик, ручки вперед, ножки максимально поднимаем, носочки на себя и выдох с задержкой сводим лопаточки. И такая вправа прокачує спину та вирівнює поставу. Робимо 3 підходи по 20 разів. Чим більше, крепче укріпляємо ми поясничний відділ, тим у нас красивее потягнуті мишці преса будуть. Но ці упражнення ми повинні прорабатувати як одну мишечну групу, так і другу, щоб це було все інь-янь, як говориться. Тобто, якщо ти будеш качати просто прес, не факт, що в тебе буде красивий живіт. Так, він може бути об'ємний, він може бути надутим, великим, але не факт, що він буде підсушеним. Треба ще качати поясницю. І ці безкоштовні вправи стануть революційною альтернативою річного абонементу в спортзал за 4 000 гривень.